З Ганною Гайворонською ми зустрілися у Центральній міській бібліотеці Тернополя. Жінка розповідає, приходить сюди у вільний час, щоб передрукувати вірші, які писала від руки. Я ці вірші писала при свічках, під цими обстрілами, під розриви снарядів. Не було ні світла, не було ні опалення, ні газу, нічого не було. Мій перший вірш воєнний з'явився якраз на день народження Тараса Шевченка. Якось під час обстрілів Кремінної, пригадує Ганна Гайворонська, снаряд ледь не потрапив у її помешкання. Був обстріл, а потім затихло все. Я відкрила вікно на балконі, щоб погодувати пташок. І летить снаряд з таким, мимо цього балкона. І ці осколки тільки щух-чух-чух-чух-чух. Потім бачила, що ці скалки були посічений балкон. Незважаючи на постійні обстріли, залишати рідне місто не хотіла, каже жінка. На переїзді наполягла донька Богдана. Прихисток Ганна знайшла в Тернополі. Тут продовжила писати вірші. На 49-й день повномасштабної війни з'явився її вірш «Не покидає почуття провини». Писати почала ще в дитинстві, розповідає Ганна Гайворонська. Я виросла на Луганщині, ходила в російські школи, тому навіть розмовляти українською мовою я не могла. Я вчила українську мову по словниках. Дуже хотіла стати українською поетесою. За час повномасштабної війни написала понад 30 віршів, розповідає Ганна Гайворонська. Каже, сьогодні готує воєнні поезії до друку в одній з місцевих газет. У цьому їй допомагає виконувачка обов'язків директорки бібліотеки Оксана Лихіцька. Більше місяця Ганна Гайворонська живе у тернопільської родини. Каже, одразу знайшли спільну мову, зараз разом співають українські пісні. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Слава Україні! Героям слава! Ганна Гайворонська каже, незважаючи на те, що у Тернополі знайшла друзів, хоче якомога швидше повернутися на рідну Луганщину. Їй присвятила вірш «Луганщина – світанок України», який вважає візитівкою своєї поетичної творчості. Моя Луганщина, і ягідна, і вугільна, на териконах часу сивина, щаслива будь по всі віки і вільна. На карті світу в мене ти одна. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.